Хотів би, щоб ви трошки додали деталі, що зараз відбувається навколо Авдіївки на тлі оцих вчорашніх танкових атак. Що сьогодні, що зараз чинить противник по напрямкам атак навколо Авдіївки? Знову ж таки, тут хочеться не доповнити, а нагадати, що про так звані дати захоплення Авдіївки неодноразово оголошені різними засобами масової інформації, посилаючись на Плішивого, точніше на Моль, яка сидить в Кремлі, і на інший генералітет, який там себе на Алкаша там Герасимова і інших, які хотіли захопити Авдіївку, вже не оголошуючи не одну дату. Тобто перед цим це було 14 грудня, зараз знову ж це новий рік, наступний, який, не знаю, там уже можливо 22 февраля. Що хочете сказати? Тому, відповідно, коли оголошуються такі дати, якимось можна владцям з кремлівської кліки, це все призводить до величезної активності на будь-якій ділянці фронту, де вони цю дату оголошують. Якщо ви пам'ятаєте, ця дата була 14 грудня, відповідно, вони дуже-дуже активно атакували. Було помічено, що і вже було підкреслено одним із командувачів, що ворог намагається саме оточити і обійти Авдіївку, якщо з півночі це з Сєвєрного, з півночі це з Степового, а з Південного це з Сєвєрного, щоб, так мовити, саме оточити Авдіївку і уникнути вуличних боїв і обов'язково, так мовити, закрити там наші сили оборони, щоб от вже із бором, так би мовити, їх змусити здати цю Авдіївку. І знову ж таки, коли прозвучала нова дата, це 31 грудня, тобто кінця нового року, ми знову побачили дуже різке пожвавлення на нашій ділянці фронту. Тобто ми знову ж таки це спостерігаємо, оскільки хтось постійно з керівників Кремлі заявляє і оголошує нові дати, і ми відразу бачимо, незалежно від погодних умов, тому що погодні умови все-таки на Донбасі зараз плюсова температура, і поле не є таким дуже сильно придатним для руху техніки, хоча техніка рухатись може, але швидко перетворюється в статичну ціль, де знищують наша АТА і оператори дронів Камікадзе, який особливо був сюжет на початку цього вашого ефіру, там, де Кваздон Камікадзе добуває одну з таких батарей. Тому, знову ж таки, я це пов'язую, оцю сплеск оцей активності біля Авдіївки, саме з оголошенням нової дати взяття Авдіївки, яку вони там оголосили на 31 грудня. Ну, моє враження таке, всі оборонці, які зараз захищають Авдіївку, всі бригади, які для цього покликані, проявляють титанічну роботу і черговий раз, значить, виставлять дурням цей генералітет і всю кремлівську кліку, яка хоче захопити Авдіївку знову хай до 31 грудня. Не візьмуть вони Авдіївку. Черговий раз візьмуть ротом те, що вони завжди звикли брати ротом, і на цьому їхній потенціал вичерпується, і вони знову оголосять якусь дату взяття. Тому я пов'язую цю величезну дійсно сплеск цієї активності, яка відбувається зараз на наших напрямках, це із черговим якимось наказом, знаєте, якогось генерала чи самої Молі кремлівської, яка там стукнула по столі, сказала взяття Авдіївку 31 там декабря. Ну, не візьмуть. Пане Максиме, а що ситуація з логістичними шляхами, якими живиться наше групування? Які там ризики, які там можливості? Чи можна говорити про те, що логістика працює навіть попри загрози? Дійсно, ви відповіли відразу на питання. Логістика працює. Інше питання, що загрози, звичайно, щодня збільшується. Чому? Тому що з самого початку повномасштабного вторгнення вся логістика, яка йшла в Авдіївку, вона була і обстрілювалася артсистемами ворога. А зараз же ж біля Авдіївки, в самій Авдіївці відбувається дуже серйозна війна дронів, війна ребів. І деякий період ворог переважає нас в повітрі саме дронами, кількості дронів. І ці ж дрони, вони несуть ще більшу загрозу для логістики. Інше питання, що сили оборони поки що знаходять, і я впевнений, будуть знаходити можливості часові, реба чи інші логістичні, щоб забезпечувати інші бригади, чи ті бригади, які покликані забезпечувати боєкомплектом, ну і всім необхідним там їжею, водою, це для функціонування бійців, звичайно, тим же самим пальним, тим самим дровима чи паливними брикетами і так далі. Тобто
Логістика, звичайно, з кожним днем все більше і більше знаходиться під загрозою, і це, звичайно, в зв'язку з діяльністю дронів камікадзе ворога. Відповідно, є потреба в РЕБах індивідуальних, називаємо це такі, які можна поставити на автомобілі, ті, які можна поставити в окопі, і цим себе достатньо, так би мовити, не на 100%, але на достатньо високий відсоток захистити себе від ворожих дронів камікадзе. Пане Максиме, генерал Залужний, коли там давав позавчора конференцію, пов'язану з мобілізацією, згадав про Авдіївку. Це почали тлумачити, що там через 2-3 місяці Авдіївку там доведеться віддати. Хоча насправді цитата Залужного полягала в тому, що якщо ворог за 2-3 місяці, так само як Бахмут, знищить Авдіївку з лиця землі, там, де не буде можливості утримати, то тоді дійсно ми, умовно кажучи, будемо зберігати людей і потім це відвоюємо. Тому якраз питання, як ви там оцінюєте, чи з точки зору знищення наших позицій, яка там ситуація, чи оці висновки, що за 2-3 місяці там доведеться здавати Авдіївку, думаю, що вони трошки передчасні. Що ви скажете по тлумаченню того, що казав Залужний? Знову ж таки, прошу вибачення, не коментую головнокомандуюча. Єдине, що можу сказати, що всі оборонці, з якими я спілкуюся в даному випадку, бійцями різних бригад, наголошую, різних бригад, різних підрозділів, ніхто не схильний покидати Авдіївку. І знову ж таки, є, знаєте, є комунікація, є зв'язок з керівництвом, тобто він не закритий. І якщо зараз бійці будуть казати, що ні, ми не зможемо втримати, я думаю, керівництво відреагує. Але зараз між бійцями і керівниками, в даному випадку, батальйонів і бригад, є комунікація, і ніхто не готовий зараз покидати Авдіївку. Тому що, знову ж таки, незважаючи на все це руйнування, яке є в Авдіївці, місто, в принципі, зруйноване майже під ноль, але навіть в таких умовах бійці добровільно виконують свій обов'язок по захисту української держави. І ніхто зараз не говорить про те, що треба відступати з старої частини, чи з хіміка, чи укріплюватися тільки на коксохімії, незважаючи на те, що промзона по факту стала сірою, і це несе велику загрозу для міста, але бійці готові зустрічати ворога, готові зустрічати в вуличному бою. І тому ми бачимо, що москаль саме те й демонструє, бачачи готовність захисників і бачить готовність різних бригад. Це не одна якась бригада тільки героїчна, це декілька бригад, які героїчно захищають, і всі бійці проявляють готовність зустріти ворога. Тому, відповідно, ворог це бачить і намагається не заходити саме в місто на даний момент, а саме піти по флангах, тому що розуміє, що Бахмут-2, вони Авдіївку-1 ще не витримали. Тому я, знову ж таки, не порівнюю Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка – це все різні поле битви, це різні битви, якісь порівняння можливе, але навіть по втратах ми з вами бачимо, що ворог уже за самими скромними підрахунками в Авдіївці, яке до повномасштабного вторгнення мало десь 30 тисяч населення, ворог уже втратив із санітарними та й вбитими 30 тисяч і не заволодів Авдіївкою. Скільки він, ворог, втратить, щоб заволодіти, не знаю, 90 тисяч він тоді, якщо вони зайдуть в вуличні бої, поки наші сили оборони проявляють готовність, втрати ворога можуть рости в геометричній прогресії. Тому, знову ж таки, достатня кількість дронів камікадзе, достатня кількість артснарядів, і оця впевненість сил оборони будуть множити втрати ворога в геометричній прогресії. Тому все їхнє там бажання, в них є план, воно розбивається об наші сили оборони.